Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо наше виживання, граючи за УНР, або ж Українську Народну Республіку Михайла Грушевського. Розпочали ми із листопада 1917 року, тепер у нас уже 26 квітня 1918 року. Попередня відеосерія завершилася Курським проривом Збройних сил Української Народної Республіки. Ну а сьогодні наша задача буде вижити, пережити чи дожити весь цей 1918 рік. І ну, по ходу подивимося, що ми можемо зробити за Українську Народну Республіку і яка доля складеться нашої держави у віртуальному світі Hearts of Iron IV з модифікацією Райси Росія. І так, дорогі друзі, хотів би вибачитися за те, ну, може не вибачитися, а повідомити, може ви помітили в мене великий насморк, тож вибачаюся за якість звуку. Дуже сподіваюся, що це не буде вам мішати дивитися цю альтернативну історію. Як на мене, вона вийшла доволі таки правдоподібна і очікувана з такими ходом повороту і з подій, які відбуваються. Ми бачимо, що ми в Курській області змогли захопити не лише тільки Курську область та Курськ як такий районний, ну, обласний центр, от скажімо так. І тепер наша задача полягає перенаправити або ж вести таку маневрену війну. У попередній серії ми повинні були піти на поступки німецької держави, яка ще станом на травень 1918 року. Вона являється незалежною суверенною країною, воює на два фронти. На Східному фронті набагато цікавіше та впевненіше йде справа, особливо з Українською Народною Республікою. У нас 19 дивізій, у нас більше 100-тисячна армія. Це маневрена війна, це маневрена атака. І наша задача, коли прикривають німецькі дивізії, брати в котел червоноармійців Леніна, тому що, якщо ви дивилися попередню відеосерію, я наголошував на тому, що моя стратегія полягає не в тому, аби перемогти новий Радянський Союз, а моя стратегія полягає в тому, аби його виснажити, наскільки це можливо, допоки Німеччина не підпише Брест-Литовський мирний договір, або ж взагалі не вийде із Першої світової війни та не проголосить свою капітуляцію. Це неминучі речі, на превеликий жаль, ми не можемо на це повпливати. Я думаю, якщо б ми грали за Німеччину, то певно, що немає альтернативної історії, в якій війна розпродовжується, точніше, і Німеччина у середині їхньої держави, там не будуть якісь там проблеми, вони, маючи на фоні перемогу на Східному фронті, будуть продовжувати тиснути ворога на Західному. Натомість у нашій альтернативній історії складається така ситуація, от ви бачите на екрані, що моя тактика та стратегія виправдана, а оце я роблю лише у цілях, щоб послабити тиск червоноармійців, які безумовно після капітуляції Німеччини будуть сунути на Українську Народну Республіку. Ну а якщо ви видите, якщо така велика ширина фронту зациклиться лише на Україні, то кепські наші справи. Того я вибрав найкращих генералів. Симон Петлюра є нашим фельдмаршалом. Наша задача дійти до Могильовська, взяти в котел під Гомелем величезні сили ворога, це білоруська земля. Я думаю, що в нас буде реальна перспектива та реальні можливості це все втілити. Ну а натомість інакшого виходу у нас немає, і маневрена атака, оборона, і в тому числі такі мінімальні спецоперації, вони дуже ефективні. Чим ефективні? Того, що червоноармійці воюють на всі фронти. І для них втрата там 5, 10, 15 дивізій, це теж от не як комарик вкусив, чесно кажучи. Це суттєве послаблення їхньої військової промислової потужності, бо в котел попадають необхідні людські ресурси, падає бойовий дух самих солдат з червоноармійців, того, що вони видять, що дивіться, тут є Україна. Вона взяла Курськ, хоча от і не дивлячись на те, що ці території перебувають під контролем от Німецької імперії, ми видимо і пожинаємо той фактор, що ми не являємося союзниками Німеччини як прямої, тому от у нас є такі невеликі проблеми у зв'язку із логістикою цих регіонів, які ми захопили. Тому найближчим часом моя задача, як я би цього не хотів, не вступляти в їхню центральну державу, центральні держави Союз, Альянс, але мені доведеться це все зробити, бо
бо, ну, ви видите, ми прорвалися, ми допомогли німцям взяти в котел під Калиновським, Калиновичами. А тут ворог втратив суттєвий потенціал, вони попали в оточення, попали 6-8 дивізій, вони методично знищуються, і тому от наша тактика спрацьовує. Натомість Німеччина кличе 23 серпня, червень, 23 липня 18-го року нас у свій альянс, і Михайло Грушевський, ну, повинен погоджуватися на такі умови. Хоча у Михайла Грушевського, ми перебуваючи там під протекторатом німецької держави, але в нас дуже великі права і свободи. Тому із такими успіхами, які має Грушевський як дипломат, як політик, як історик, як лідер Української Народної Республіки, дуже скоро от станеться така ситуація, що Німеччина не буде мати сили от контролювати українську державу. Тобто вони рано чи пізно погодяться на нашу незалежність, бо ті результати на фронтах і той результат у політичних реформах, в економічних, у культурних реформах говорить про те, що українська нація сформувалася. І виживання 1918 року не стає от якимось там критичним надбанням. Тобто Україна спокійно проводить міні-операції, от бере в котел під Гомелем, знову таки, от дивіться, 5-6 дивізій ворога. Це суттєве знову послаблення червоноармійців. Натомість там не треба прикривати весь фронт український, бо червоноармійці не мають сили атакувати по нас. Навіть якщо б вони мали, то німецькі дивізії нас прикривають. Тому під Гомелем і Калиновичем ми змогли от підбити величезний потенціал ворога, і це безумовно заслуга такого українського союзу або ж українського протектората Німеччини, які піклуються про нас. Натомість, дивіться, у вересні 1918 році у нас знову є успіх. Ми натомість готові дати підтримку у ресурсах людських. У нас не так їх багато, ну, але якусь там частину я відправлю, 10 тисяч для поповнення гарнізонів Німеччини. Ну, це треба, поки в нас є можливість покращувати відносини з Німеччиною, то цього треба робити і спішити, спішити і ще раз спішити. Покращуємо показники армії. Намагаємося взяти в Білорусі і ще величезний от котел сформувати. Ніщо не буде віщувати нам проблеми і біду. Вересень 1918 року буде дуже багатий на обмінний фонд, як ми бачимо. І червоноармійці, оце ополчення, це народна міліція, немає там регулярної армії, там лише кавалерійські дивізії і деякі піхотні дивізії, під Мінськом здаються тисячами. Натомість українська армія у жовтні 1918 року іде під Режиці, ну а також іде наступаючи там на Псковський фронт. Бере в котелі ще один такий великий клаптик ділянки фронта. Німеччина допомагає в цьому. І таким чином під Режицями ми беремо в котел знову от 8-12 дивізій червоноармійців. Це сильне послаблення, безперечно, ну, як такої держави. Натомість ми бачимо, що наш оборонний форпост довкола Києва і Київської області з метою ну, взяти під такий щільний протекторат, під щільну оборону, ну, не самі основні міста, бо Житомир і Коростень, вони не підлягають тут в мою фортифікаційну споруду. Але Київська область і сам Київ має бути незалежний. 28 жовтня 1918 року наше виживання закінчилося тим, що ми дійшли до Петрограда, це столиці червоноармійців Радянського Союзу. Петроград захоплений, німецькі війська говорять про те, що саме їхні там війська перші захопили Петроград. Ну, а натомість ми бачимо реальну картину. Картина полягає в тому, що українські дивізії взяли величезним штурмом Петроград. Ну, доводилося відступити, відбили Петроград уже 1 листопада 1918 року, але це українці його залишили. Деморалізаційний от аспект вже було зроблено і нанесено російській армії Радянського Союзу. Натомість тепер, коли нам вже в тилах у нас немає проблем, ми знову ж прориваємося під Петроградом і будемо намагатися там до середини, по-моєму, листопада, захопити знову ж таки Петроград. Що говорить отака тенденція на фронтах? Українська армія змогла зробити, по суті, дуже величезний фронт роботи. Вона розгрузила Східний фронт для німців. Німці тут залишили деякі дивізії для того, щоб вони навіть і не думали йти на Петроград і там Москву і ще чимось. Вони не думали, але українці це реалізували, і ми бачимо, що самі німці, вони
ну, перебувають під великим шоком. Бо вони розгрузили Східний фронт, захопили нові території. Ці території окуповані, безперечно, там треба лишати якусь армію, але, дивіться, це сильно дестабілізує червоноармійську державу, Радянський Союз, який вже точно не зможе піднятися з колін. Натомість українська держава на кінець чи початок грудня 1918 року і на кінець року 18-го року наша держава змогла зробити великий марш-кидок у сторону Твері та Москви. Тут у нас є нагода знову взяти в котел ворожу армію. Але, друзі, мої дорогі, але, хоча я її обрав в режим не історичний, чи історичний, вже точно не пам'ятаю, але точно на еліті, но ворог буде, от німецька імперія, рано чи пізно, я вже відчуваю, що підходить до часу, бо я, наскільки пам'ятаю, завжди от спамиться, зачасту спамиться такі події. Ну, десь у грудні 1918 року, де німецька держава має на меті вийти із протистояння проти Російської Радянської Соціалістичної Республіки. Тому до Москви я поки що не буду йти. Я намагаюся знищити ворога, але може цьому суждено було, може не, вже не судилося цьому збутися. Ну, тим не менше, той факт, що українська армія під Твір'ю розвертається в сторону цього виступу, такого під Новгородом, говорить про те, що Михайло Грушевський чітко усвідомлює, що їхню армію треба забирати звідси. І Михайло Грушевський чітко усвідомлює, дивіться, революцію, він передбачив революцію в Німеччині, яка відбулася 28-29 грудня 1918 року. Величезний клаптик фронту відійшов до Радянської Соціалістичної Республіки СССР. Як ви видите, на кінець або ж самі останні дні 1918 року наша армія заблокована під Москвою, там десь, не знаю, 100-150 кілометрів від Москви. Вся наша армія українська заблокована під Твір'ю, взявши безперечну Твір'ю, ми змогли. І весь акцент Михайла Грушевського сконцентрований на те, щоб вивести ці часті української армії. Якби от росіяни тепер реально мобілізували всі свої сили, зняли із фронтів, там, із Східного фронту, Південного, Північного, ну, з будь-якого фронту свою армію і перенаправили в цю зону бойових дій десь 25-30 дивізія, навіть і 15 вистачило, щоб перекрити Грушевському відхід у цієї української армії. Ну, я думаю, що українська держава давним-давно би вже капітулювала до кінця січня 1919 року. Але українці умудрилися зробити неймовірне. Не дивлячись на те, що їхній відступ був не те, щоб от, ну, так би мовити, без ніяких проблем, там якось локальні бої відбувалися, але і українська армія умудряється у сторону Москви перенаправити одну кавалерійську дивізію. Для чого це було зроблено Михайлом Грушевським? В першу чергу це було зроблено для відволікаючого маневру. От Москва була взята 28-го, о 23-й московським часом, 28 січня 1919 року, щоб московити, вони думали, що Україна наступає. Але на самому ділі, дивіться, це не пал, українська держава відступила, взявши отакий великий отакий апендицит в сторону, в глибину російської держави, взявши, безперечно, Москву під свій протекторат. І тепер, коли українська армія має налагоджену логістику, і, ну, велика держава, це російська трудова комуна, Ленін вже не керує російською державою. Березень 1919 року для Михайла Грушевського говорить про те, що українська держава стала дуже потужною у плані військово-політичної незалежності. Бо саме Грушевському удалося, ну, на фоні того, що ми, мало того, що ми були в складі центральних держав, ми являємося демократичною країною, яка перебувала в складі центральних держав, не оголошувала війну Антанті, вимагає від союзників якоїсь там допомоги і ефективно бореться проти червоної чуми. Маючи всього-навсього 19 дивізій, ведучи маневрену атаку, оборону і маневрені отакі імпульси на фронтах. Якби от червоноармійці із союзниками в якості там 25 або ж 50 дивізій напали на територію України, то нас би ніщо не врятувало.
Це чиста правда, але так як Леніна вже немає, і станом на 1919 рік склалася така ситуація, що червоноармійці після втрати вождя Москви, падіння Петрограда, і не дивлячись на те, що Західний фронт плюс-мінус стабілізувався, залишилася така маленька слабенька Україна, але той фактор, що українці взяли Москву і росіяни не можуть її відбити, ну це вражаючий такий показник. Сильно воно повпливало на деморалізацію їхнього суспільства. Ну і ми бачимо, що в Белгороді от складається така ситуація, що українці наступають на Белгород і в тому числі беруть в оточення величезні армії. Дуже багато є полонених. Плюс до того є іще допомога з інших держав, такі як Латвія, Естонія та інші північні чи там південні країни. Вони теж хочуть побороти цей червоний чобот. І Україна, яка стала тим ціхом, от як стала тим їжачком, на який наступив великий чобот пана, великий такий втустив чобот пана, але все ж таки зміг обколотися, Україна стала саме тим каталізатором знищення комуністичного руху і взагалі в громадянській війні в Росії. Комуністи станом на 1919 рік, вони не лише тільки слабкі, але вони безпорадні, бо взяття всіх основних районних та обласних центрів українська держава з мінімальними втратами змогла закапітулювати 11 червня 1919 року комуністичну державу Радянського Союзу і таким чином, перебуваючи ще в, ну, в такій громадянській війні, наша Україна, от дивіться, союзна нота по Донецькому вопросу. Україна превыше всього, або ми готові уступити. Ну це отака нота протесту від європейських країн, але мені, ну, мені доведеться відступити, бо дивіться, я повинен відмовитися від претензій. Так, у нас є там наші претензії на території, але це будемо вирішувати потім. Демократичним шляхом. Можливо, оця Казакія, вона теж паде, бо це всі країни, вони не сталі. В нашій же ж альтернативній історії Українська Народна Республіка Михайла Грушевського є демократичною, хочу наголосити, країною. І ця демократія, на фоні того, що ми перемогли червону чуму, ми змогли, от, по суті, стати форпостом, розширити свої території 2-3 рази, будувати нову економіку, та стаючи от великим політичним впливовим Україною, по суті, дивіться, руська общественность вимагає національного собрання. От тут говориться про те, що руські хочуть, щоб ми Москву, от, по суті, їм віддали. Ну, Москва мені не потрібна. От я вам чесно скажу. Навіщо мені контролювати багатомільйонне місто? Москва, так, столиця Російської імперії, але якщо там постійно треба відправляти свої часті, і можливо це призведе до нового конфлікту і протистояння. Тому я іду на поступки періодично і буду йти на поступки таких політичних діячів, спільнот, для того, щоб можливо в подальшому заключити вигідні умови, там миру чи ще чогось. Бо я чітко усвідомлюю те, що ми не окупуємо велику частину російської держави. Нам би повернути своє, дивіться, московський м'ятеж. Я відмовився, а вони от піднімають своє протистояння. Ну тут у нас не стоїть ні армія, ні нічого, бо 19 дивізій, вони сконцентровані на інших напрямках. Але сама ситуація, друзі, така, що нам треба берегти свою армію і воювати проти якогось м'ятежу мені не треба. Це не наша територія, хай вони розбираються самі. Я сподіваюся, що цей московський отакий форпост, можливо, майбутньої Росії, на якого буде впливати українська держава, буде демократичний, вони підпишуть з нами мирний договір, відмовляться від всіх претензій на українську територію і на українську державність. Безперечно, ну, ми чудово розуміємо, що їхній шовінізм і імперіалізм ми ніколи не переможемо, це така їхнє клеймо, от, на превеликий жаль, віртуального світу. Ну, але з цим ніч не зробиться, от вони перебувають ще в стані громадянської війни. І я би хотів, граючи за Україну, у першу чергу підготовитися до подальших майбутніх війн. Того, що у нас західна українська зундер, по суті, підграється поляцькому наступу. Я, на превеликий жаль, не маю фокусів чи союзних відносин із зундер, щоб допомогти і пригнобити поляки. Вони захопили західну Україну, за винятком Закарпаття. Тому чого я не йду на отакі жорсткі лінії, там червоні лінії. Того, що мені цього не треба. Мені не треба
контролювати окуповану зону, де в нас сопротивлення зростає, і ми не можемо налагодити там ні промисловість, ні виробництво, ніщо. На фоні от такої громадянської війни, яка ще триває, ну, моя задача дивитися Северо-Западно-Руська армія. Вони будуть перебивати себе. От взагалі, от уся альтернативна історія вже так склалася, що Росія вже ніколи не буде єдиною. І навряд чи що до 1936 року їм якесь буде діло до нашої української держави. Можливо, вона поділиться на три держави. Можливо, вона буде воювати і залишиться лише дві держави. Ці дві держави не такі сильні окремо проти нашої української держави. До того ж, у нас є чудовий приклад того, що Українська народна армія змогла перемогти великий контингент червоноармійців, більшовиків, які реально мали і вплив, і високу військову таку потужність, бойовий дух. Ну, але от все ж таки 12 липня 1920 року, от як я вам і казав, ми пожинаємо плоди якраз у цієї розрухи громадянської війни в Росії. Того, що християни всі недовольні, у нас 54% стабільності, 22% готовності підтримки війни, 0 ресурсів. І я зробив правильне рішення, щоб от не вести військові дії ще проти якихось там їхніх клік російської армії. Нам треба відновлювати державу, нам треба виходити із цієї боротьби. Ми вже перемогли. Так, я можу уступити деякі території, але я, звісно ж, не уступлю ті території українського етносу. Тобто частина Курщини, Белгородщини, там і інших регіонів, Вороніша і тому подібне. Цей український етнос ми будемо намагатися зберегти, і будемо намагатися відтяпати його від Росії. Наступає отакий довгоочікуваний мир. Але про що це говорить нам? Дух незалежності додається Україні за те, що вона вистояла до 13 серпня 1920 року. Атака, підтримка, захист дивізії на національних територіях – все плюс по 5%. Це дуже доволі таки сильно. Друзі, тож я з однієї сторони задоволений таким бафом, який був додавлений нам за оце виживання України. Ми змогли не лише тільки от вижити реально як держава і зберегтися як держава, але й змогли перемогти та багато чого зробити. Розгромлення Росії от говорить про те, що громадянська війна ще й не думається завершати. І тут є деякі сторони, які поки що воюють із Червоною армією, але от подивіться. Раз, два, три, чотири Росії. 1920 рік, друга половина. От їхнє протистояння буде йти ще десятиліття. Тому от моя ціль сьогоднішнього відеовипуску, от, чесно кажучи, вона повністю виправдана. І ми виходимо з цієї війни одностороннім перемир'ям. Про що це говорить? Що в даний етап ми зберігаємо за собою право окупувати ті території Російської імперії, федерації чи там союзної країни, маючи пряме на них вплив, претензії і тому подібне. Україна виходить із протистояння громадянської війни в Російській Федерації до того моменту, поки самі росіяни не розберуться, хто в них у цій громадянській війні переміг. Але 1921 рік говорить про те, що ситуація ще дуже критична, як я вже і гадав і казав, це буде тривати до 30-х років 20-го століття. Я думаю, що за ці 9 років Україна зможе побороти, от теоретично, так якби умовно кажучи, на перспективу свої внутрішні проблеми. Грушевський є президентом України, але вибори поки що не проходяться, тому що от Україна перебуває у стані війни. Ні Семен Петлюра, ні Скоропадський не робить перевороти в українській державі. Вони являються гетьманами, фельдмаршалами нашої держави і допомагають у цій боротьбі. Ну а я, друзі, дякую за ваш перегляд, за те, що подивилися цю альтернативну історію, вона була дійсно цікава. І якби, можливо, так склалася реальна історія, то ніякого не було би 24 лютого, 22 червня 1941 року і багато-багато інших подій та різних таких дат. Дякую за увагу, до побачення всім, бережіть себе і хай вам щастить!